Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Альони Гребельник. І про події п'ятниці від наших журналістів дивіться далі у випуску. Спроба самогубства чи протест. Поблизу Дніпропетровської облдержадміністрації 52-річний чоловік вдарив себе ножем у живіт. На місце викликали поліцію та медиків. Правоохоронці кажуть, потерпілий живий, його ушпиталили. Повідомлення про травмування 52-річного чоловіка по вулиці Олександра Поля в місті Дніпро надійшло до Дніпровського відділу поліції 17 вересня близько 17 години. На місці працювала слідча оперативна група поліції. Пораненого доправлено до лікарні. За попередньою інформацією, чоловік перебував на обліку лікаря-психіатра. Наразі слідчі кваліфікували вказану подію як спроба самогубства. Триває слідство. Бордель у нічному клубі накрили криворізькі правоохоронці. Затримали шістьох жінок, які надавали сексуальні послуги, та клієнтів чоловіків. Під час обшуку з приміщень вилучили мобільні телефони, гроші, чорнові записи та інші речі, які долучили до кримінального провадження. Поліція встановила, у борделі працювали жінки різного віку, які за попередньою домовленістю з клієнтами надавали інтимні послуги. На Дніпропетровщині виявили 112 нових випадків COVID-19. За минулу добу коронавірусну хворобу діагностували у мешканців Дніпра, Павлограда, Кам'янського, Жовтих Вод, Тернівки, Кривого Рогу, Нікополя, Новомосковського, П'ятихатського, Верхньодніпровського та Дніпровського районів. Одужали ще 57 людей. В Україні за останню добу захворіли понад 3200 людей, ушпиталили 446 осіб. Найбільше недужих у Харківській, Одеській, Тернопільській, Львівській, Івано-Франківській областях та Києві, повідомив на брифінгу очільник МОЗ Максим Степанов. Відомство оновило національний протокол та стандарти надання медичної допомоги при COVID-19. За словами міністра охорони здоров'я, протокол – це інструкція з лікування пацієнтів, а у другому документі чітко прописано порядок госпіталізації, кому і як проводяться тести на виявлення недуги. Зокрема, ПЛР-тести проводитимуться виключно людям, які мають симптоми коронавірусу і які звертатимуться до сімейного лікаря. У нас було чітко визначено, що окрім того, люди, які виходять з самоізоляції, їм теж потрібно робити тестування. Зараз ми внесли зміни. Якщо людина перебувала 14 днів на самоізоляції і в неї нема жодного симптому коронавірусної хвороби COVID-19, йому не потрібно робити відповідно тест. Якщо людина йде на планову госпіталізацію, бо багато запитань з цього приводу виникає. Якщо людина йде на планову госпіталізацію, ПЛР-тест робити цієї людини не потрібно. Виключно в одному випадку, якщо в нього є ознаки гострого респіраторного захворювання. Менеджери, мери, бізнесмени, керівники об'єднаних громад в обласному центрі представили команду пропозиції Дніпропетровщини. На місцеві вибори 2020 25 жовтня її поведе Валентин Резніченко, очільник обласної команди. Майже 4 роки він керував нашим регіоном і був визнаний найуспішнішим головою облдержадміністрації України. Деталі у сюжеті. У Дніпрі презентували обласну команду пропозиції. В ній і міський голова Марганця Олена Жачку. Не приховує, долучилася до команди через Валентина Різніченка. Каже, їхнє місто почало відроджуватися саме за його губернаторства. Тому, коли він очолив обласну команду пропозиції, рішення прийняла миттєво. Я довго чекала, поки буде партія саме місцевого самоврядування. Тут все подобається – від назви до програми, яка написана. На рахунку команди Різніченка майже 2000 реалізованих інфраструктурних проєктів на території області. З 2015 по 2019 роки в регіоні будували нові школи та дитсадки, реконструювали медзаклади, ремонтували дороги. Працювала в команді і Ольга Горб. Тепер вона приєдналася до пропозиції. Говорить, є бажання завершити, розпочати. Ми приєднуємось єдиною командою. До команди професіоналів, до команди пропозиції. Усі разом будемо у майбутньому працювати і продовжити вже розпочати на Дніпропетровщині. Маємо амбітні цілі і йдемо до нових перемог. Не вагався і екс-міський голова Кривого Рогу Юрій Любаненко. Розповідає, він стояв біля витоків Асоціації міст України. Ця організація і досі представляє та захищає інтереси місцевого самоврядування. Пропозиція сповідує ті ж самі принципи. Сильні міста, сильне правительство, сильне державство – це найголовніше.
И нужно работать сегодня в тандеме по всем вопросам, связанным с тем, чтобы жители городов и сел, поселков жили лучше. В обласній команді партії пропозиції, яка піде на місцеві вибори 2020-25 жовтня, бізнесмени, досвідчені мери, керівники об'єднаних громад та менеджери. Її керманич Валентин Резніченко. У списку до Дніпропетровської облради він буде першим номером. Резніченко 4 роки керував нашою областю. Експерти називають його найефективнішим головою облдержадміністрації країни. Ми почали міняти качество життя в області, і тому ми йдемо в облсовет. Ми хочемо продовжити начате. Ми хочемо еще раз вместе с вами сделать эту историю успеха. Поэтому прошу вас, присоединяйтесь к нам. Я вам обещаю, работы будет много. Один з засновників пропозиції Борис Філатов до презентації команди долучився онлайн. Він побажав усім ефективної роботи та перемог. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі пройшла конференція регіональної організації партії «Опозиційна платформа за життя». На ній презентували команду кандидатів, які представлятимуть політичну силу на місцевих виборах 2020. Серед них – лікарі, бізнесмени, аграрії, політики та будівельники. Більше у сюжеті. Майже 2,5 тисячі кандидатів – це обласна команда політичної партії «Опозиційна платформа за життя» на місцевих виборах 2020. Серед них майже 2 тисячі – це кандидати в депутати до міських і селищних рад, на посади мерів та очільників громад. А ще майже 500 партійців претендують на посаду у райрадах. Претендент на мерське крісло Дніпра від ОПЗЖ Сергій Нікітін. Мы знаем, что необходимо делать для города, для развития города и для комфортности проживания в нем днепрян. И с учетом того, что в депутаты идут люди, специалисты, профессионалы в своем деле, нет необходимости привыкать, набираться опыта, думать, что же сделать для города хорошего, мы точно знаем и сразу же можем работать на благо наших горожан. Голова регіональної організації ОПЗЖ Геннадій Гофман каже, сьогодні майже в кожній об'єднаній громаді Дніпропетровщини є люди, які представлятимуть політичну силу на місцевих виборах. Чимало й тих, хто боротиметься за крісло мера або керівника ОТГ. Ми видвигали кандидата в мери там, де ми іскренні віримо в успіх. Ми не робили це для проформи. Мы не выставляли технических кандидатов для того, чтобы просто кому-то помочь или кому-то навредить. Наші кандидати в мери – це настоящі кандидати і, можливо, в будущем настоящі мери. У списку кандидатів ОПЗЖ – фахівці з різних сфер – юристи, економісти, будівельники, вчителі та медики. Всі вони налаштовані на перемогу та ефективну роботу в громадах. Я думаю, що опозиційна платформа «За життя» – це та політична сила, яка може змінити ситуацію к лучшому. В облсовіті, я вважаю, що облсовіт – це регіональне правительство, тому від рішень обласного совета будет зависеть тактика развития медицины, экологии, социальных служб в будущем. Необходимо создать стратегию развития медицины в области. Первое, что нам нужно сделать, это восстанавливать кредит доверия, победить на выборах, нормально провести и подчистить на местах ту административную реформу, которая сегодня есть у нас. Керівник регіональної організації ОПЗЖ Геннадій Гуфман зазначив, процес формування команди був непростим. Вони ретельно обирали тих, кому довіряють люди і хто зможе гідно представити політичну силу. Загалом в обласній конференції взяли участь понад 500 партійців зі всіх куточків Дніпропетровщини. Підтримали за скайпом співголова партії ОПЗЖ нардеп Вадим Рабинович та депутатка Наталія Королевська. Ольга Савченко, Олександр Федоров, Open News, телеканал «Відкритий». Видовищне дійство на воді. У Кам'янському пройшла регата, присвячена річниці яхт-клубу, який існує у місті з кінця 19 століття. Саме завдяки йому у місті тривалий час популяризували водні види спорту та виховували спортсменів. Їхні послідовники, як і зараз, розвивають водний спорт. Про спортивне свято – далі в сюжеті. На березі чимало глядачів. На воді професійні спортсмени, переможці всеукраїнських та міжнародних змагань різного віку – беруть участь у пам'ятній регаті. Задіяні одиночні лодки, це каної, байдарки, академічна гребля, двойки, четверки, звісно ж, буде восьмерка. Видовищне спортивне шоу на воді приурочили до річниці місцевого яхт-клубу.
Він існує з кінця 19 століття. Саме завдяки йому у місті почався бурхливий розвиток водних видів спорту. Більше того, у яхт-клубі здавали плавзасоби в оренду, і місцеві мешканці могли прогулюватися по водних просторах Дніпра. Тепер там же нинішні спортсмени демонструють власні навички. Інші спостерігають за дійством. Починалося з греблі академічного у нас, потім байдарка, каное прийшли і так далі. Сьогодні були представлені всі водні види спорту, помимо плавання. Я займаюся греблі академічною вже 4 роки. Участвувала в різних соревнованнях, сиділа в різних лодках, одиночка, двойка, четверка, восьмерка. Я смотрела, дуже круто, все такі молодці. Загалом у регаті взяли участь понад 300 спортсменів Кам'янського. Серед них чимало і вихованців дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Окрім святкової регати, були і подарунки. Веслувальникам Кам'янського вручили човни та 2 тренажери для занять у холодну пору року. Достатньо велике кількість чемпіонів, в тому числі олімпійських чемпіонів. Сьогодні ми презентували нашим спортсменам 2 тренажери, на яких вони можуть займатися в зимних умовах, а також 4 лодки, які теж дадуть їм можливість улучшити свої результати. Юлія Демченко, Дар'я Пшенична, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Нехай ваше життя буде насичене тільки позитивними та цікавими подіями. Більше читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з «Відкритим». На все добре!